Дуже довго шукав і знову загубив себе і їх. Я шукав, але знову загубив. Кілька років пролетіли, наче мить. Деякі базові речі перетворились в крінж, деякі кольорові мрії перетворились у пил. Довго шукав, але знову загубив. Кілька років пролетіли, наче мить. Деякі базові речі перетворились в крінж, деякі кольорові мрії перетворились у пил. І це нормально, на жаль, бо так відбувається життя. У 90 зі 100, у 90 зі 100. Коли ти роками працюєш і бажаєш і вкладаєш себе, потім ти розумієш, що то не той план. Шукав, але знову загубив. Кілька років пролетіли, наче мить. Деякі базові речі перетворились в крінж, деякі кольорові мрії перетворились у пил. Я довго шукав себе, зараз все любив. Нулі роки пролетіли, наче мить. І деякі рожеві мрії серті порошок, вони пил. І лише одна надія, те, що я себе накрутив. А насправді це усе в голові, я знаю. Це все високий інтелект, інвентарівка. Авокат десь на 90% балі. Я роблю це на фрісталі, хоч і не гуманітарій. Yeah. Не пиши мені, я тобі не повів. Сьогодні випишу це фільм, а завтра хоч з усіх сторін. Не граю сам, не важливо, участь заберу лиш він. Звук мене батя, але це хреба і рівня, хто мені не син. Я міг би кожнім 30 читати одним флоу, як Масіма. Та абсолютно не цікаво тягатись з тим, хто без скіла. Тут я настаю в стані, як не знайду собі стимул. Нас 10, та ми разом, і в цьому є наша сила. Я шукав, я знову загубив. Кілька років прилетіло, наче мить. Деякі базові речі перетворились в крінж, деякі кольорові мрії перетворились у пил. Так шукав, я знову загубив. Кілька років пролетіло, наче мить. Деякі базові речі, а може нахуй їх. А усі кольорові мрії треба лишити в світ.